Доброго дня! Ми раді вас вітати на нашому YouTube-каналі. Ми продовжуємо рубрику «Відповіді на питання». І сьогодні на огляді у нас жниварка Sandwater. Антон, скажи, будь ласка, які жниварки ми виготовляємо? На нашому підприємстві ми виготовляємо жниварки з шириною захвату від 4 до 12 метрів. На даний момент у нас жниварка з шириною захвата 7,4 метра, має вагу 2200 кілограм і є полегшеною. Ілля, розкажи нам про ліфтера, які вони мають конструктив і для чого. Наші ліфтера довжиною в 1400 мм, оснащені стеблопідйомником та ось таким ось спінером для того, щоб не було прямого зіткнення з стеблом. Антон, розкажи нам, будь ласка, про конструктив нашої жниварки. Що знаходиться за ось цією ось кришечкою? В боковій частині розташовані привітні елементи ріжучого механізму. Давайте зараз подивимося. Маємо редуктор по типу Шумахера. Також під ним встановлена підредукторна платформа для зниження вібрацій. І лючок для того, щоб сміття під час роботи не скопичувалося тут у відсіку. Його треба перевести в робоче положення, закріпити знизу. Тут у нас комплектується ремнями, також іде шкіф з конічною втулкою. Маємо натяжник ремня, зірочки та заспокійливі кланцюга. Привід шнека обладнаний обгонною муфтою запобіжника. З якими комбайнами агрегатується наша жниварка? Наша жниварка агрегатується під будь-який комбайн. Ми робимо проставку під ваш комбайн та під будь-який любий. І так, Антон, скажи, будь ласка, яку комплектацію отримує покупець, коли купує нашу жниварку? В комплектацію до нашої жниварки входить запасна коса, ремінь і зіп-комплект. Гарантія 1 рік, сервіс 24/7. Ми дякуємо вам за увагу, дуже раді, що ви нас дивитеся. Бажаємо вам всього найкращого, дивіться всі наші відео на YouTube. До зустрічі на нашому каналі і на все добре.